нова партія коаксіальних димохідних систем для таунхаусів. Система повітря-газ для такі невеликі димоходики для двоповерхових та трьохповерхових будинків. Ми, до речі, отримали сертифікат на систему управління якістю ISO 9001. Це для нас важлива подія, тому що система ISO це не тільки якась там чергова винагорода, це шлях, який ми пройшли вже довгі роки, коли готувалися до неї. А вам по нашій якості буде все видно. Всім гарного дня і бачимо такі ще труби великі для котелень.